Доброго дня! До вашої уваги хочемо проінформувати вас, що відтепер онлайн-трансляція служінь церкви Спасіння переїхала з розділу проповіді у розділ Телевізійний канал. Як перейти на новий розділ, дивіться далі. З початкової сторінки сайту Церкви Спасіння ви шукаєте вікно із написом Телевізійний канал та натискаєте на нього. А якщо ви вже знаходитесь у розділі проповіді, на верхній панелі розділі ви шукаєте напис Телевізійний канал і також натискаєте на нього. Бажаємо приємного перегляду та Божих благословінь!